З півами і танцями в холі головної будівлі краю пройшло святкування Дня працівника сільського господарства. Вітали присутніх врученням почесних грамот та подяк від облдержадміністрації та обласної ради. Задякуючи вам, всім присутнім, немає значення, хто сіє і жне, чи вирощує сади виноградники, чи овочі і фрукти, чи худобу, чи іншу сільськогосподарську продукцію. Все це ви робите для нас. У світі Україна визнана аграрною країною. Закарпаття хоч і не має родючих чорноземів, проте також вносить значний вклад в розвиток аграрної промисловості. Зокрема, область може пишатись першим офіційно зареєстрованим в Україні сортом морозостійкого ківі, творець якого Генріх Стратон був нагороджений почесною грамотою від обласної влади. Ківі Карпат Стратон зареєстрований як перший сорт ківі морозостійкого ківі. Отримані вже свідоцтво і про державну реєстрацію, і авторські права на відповідно на цей сорт. Сьогодні однією з вагомих причин, які не дозволяють дати потужний поштовх в розвиток сільськогосподарської продукції, є ринок збуту. Більшість із сільгоспвиробників живуть завдяки державній програмі по закупці продукції, яка і є основним збутом виробів місцевих підприємств. Завдяки нашій програмі, яка є в області, це програма про розвиток садівництва і виноградарства. Вже було від нас дуже багато саджанців закуплено, і ми розвиваємося, закупуємо техніку, маємо можливість вже нарощувати продукцію. Ми виходимо на 150-200 тисяч саджанців в рік. І що нам необхідно? В першу чергу, щоб був збут, правильно? І для того хотілося, щоб наші, як кажуть, депутати, які вирішують це питання, бо це, щоб збільшили трошечки кошти на це діло, тому що 1,5 мільйона гривень у рік, ну це мало. У нас все є, у нас є своя марка, торгова марка, поки що у нас все нормально є. Ринок збиту, поки що, от. День працівника сільського господарства в Україні розпочали відзначати з 1993 року відповідним указом президента. З цього часу воно відзначається щорічно у третю неділю листопада.